Вітаю всіх, хто зараз з нами знову новини у файному ранку. За добу лікарі швидкої 399 разів виїжджали на виклики. Це менше, ніж за минулу добу, тоді було 444 виклики. У Тернополі за добу 143 виклики госпіталізували 20 людей. Бригада медиків виїжджала на допомогу в село Настасів Тернопільського району. Там бджоли покусали 60-річного чоловіка. Лікарі ввели йому протиалергічний медпрепарат. Про це повідомила старший лікар зміни Стефанія Душак. За добу на Тернопільщині сталося чотири пожежі у селі Довжанка Тернопільського району. На території садового товариства у дачному будинку загорівся холодильник. Згорів також гарнітур. Рятувальники загасили вогонь, який поширився лише на одному метрі квадратному, і не допустили розповсюдження полум'я у приміщенні. У селі Кип'ячка Тернопільського району сталася пожежа після жнивних залишків на площі 4 метри гектарів. У Тернополі на вулиці Академіка Студинського на відкритій території горіло сміття і у селі Кам'янки під Волочиського району зайнялися післяжнивні залишки на площі 300 метрів квадратних. І рятувальники пожежі загасили причини загоряння і матеріальні збитки встановлюють. Також за добу в області виявили три вибухонебезпечних предмети на території приватного домогосподарства. У селі Доброполе Бучацького району знайшли один артснаряд калібром 85 мм. міліметрів. Його знешкодять сьогодні у безпечному місті шляхом контрольованого підриву. У селищі міського типу Козлів Козівського району на вулиці Галицькі виявили і знешкодили одну мінометну міну 50-го калібру. І у селі Полупанівка під Волочиського району виявили і знешкодили мінометну міну 82-го калібру. Повідомила речник пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа. За добу у Тернополі народилося 24 діток. У перинатальному центрі що на бамі на світ з'явилося 11 немовлят. Вісім хлопчиків і три дівчинки. Про це повідомила акушер приймального відділення Марія Слободюк. І у перинатальному центрі мати й дитина, що у центрі міста народилося 13 діток, 6 хлопчиків і 7 дівчаток. Серед хлопчиків є двійня. Про це розповіла медсестра Оксана Острожинська. За словами медиків, усі немовлятка здорові. І нагадуємо, що сьогодні деякі будинки Тернополя залишаться без світла. Зокрема, електропостачання не буде з 9 до 13 години за адресами вулиця Злуки 53 і 55. Про це повідомила інженер відділу зв'язків з громадськістю Тернопільобленерго Наталя Лисак. І на цьому у мене все. Я бажаю вам вдалого дня і приємних подій сьогодні. До зустрічі.